Вітаю вас у суботньому шоу «Вечір на Суспільному». Восени на Волині відбувся уже 16-й музичний фестиваль «Стравінський та Україна». Ким був Ігор Стравінський, поспілкуємося із дослідницею його життя і творчості, моєю сьогоднішньою гостею Оленою Огнєвою. Добрий вечір, пані Олено. Добрий вечір вам. Пані Інна, рада вас чути. Дякую, взаємно. Перед нашою розмовою пропоную переглянути біографію моєї сьогоднішньої гості. Олена Огнєва – українська сходознавиця, тибетологиня, фахівчиня в галузі джерелознавства, книгознавства, мистецтвознавства, музеєзнавства та етнографії Східної Азії та України, педагогиня та музейниця. Олена Дмитрівна народилася 24 липня 1944 року в абхазькому містечку Гул-Рібші, неподалік від Сухумі, в сім'ї службовців. Після закінчення середньої школи в 1961 році вона назавжди пов'язала своє життя зі Сходом та історією, адже стала студенткою Східного факультету Ленінградського державного університету. Студентську практику проходила в Монголії. Після навчання Олена розпочала працювати бібліотекаркою, стажисткою, дослідницею та старшою лаборанткою в Інституті сходознавства Академії наук. У 1980 році Олена захистила кандидатську дисертацію на тему «Тибетський середньовічний трактат з історії образотворчого мистецтва». У 1984 році Олена Огнєва переїхала до Луцька, де вже проживала її родина. У 1992 році Олену Огнєву включили до складу вченої ради Інституту сходознавства імені Гатангела Кримського Академії наук України. Серед інтересів Олени Огнєвої – Волинь та її відомі постаті, зокрема Леся Українка, Ігор Стравінський. Вона організувала у Луцьку виставки «Театр Лесі Українки», «Ігор Стравінський» та «Схід». Олена Дмитрівна – авторка наукових та науково-популярних публікацій в колективних монографіях, енциклопедичних виданнях, наукових збірниках, пресі, зокрема «Ігор Стравінський» і «Україна», «Музей Ігоря Стравінського» у Стелузі та інших. Олена Огнєва – авторка сценаріїв телефільмів про Ігоря Стравінського, членкиня обласного товариства краєзнавців. У 2013 році дослідниця була нагороджена премією імені Гатангела Кримського Національної академії наук України за цикл праць під загальною назвою «Східний вектор». Олена Дмитрівна була біля витоків створення кафедри археології та джерелознавства історичного факультету Волинського національного університету імені Лесі Українки в 1990-х роках, де розпочала роботу на посаді доцента. З 2008 року працювала на новоствореній кафедрі документознавства і музейної справи того самого факультету на посаді доцента. Зараз працює в Інституті сходознавства імені Гатангела Кримського. Сьогодні разом із Оленою Огнєвою поспілкуємося про Ігоря Федоровича Стравінського – композитора, піаніста, диригента та навіть письменника, який прожив майже 90 років. Якою він був людиною, чоловіком, батьком та за які його досягнення на Волині відзначають фестиваль, йому присвячений. Поспілкуємося сьогодні далі у розмові. Отже, пані Олено, на початку розмови хотілося б запитати особисто у вас, чому виникло бажання досліджувати життя і творчість саме Ігоря Стравінського? Ну, чим він вам так сподобався, чим захопив? Якими своїми особистими, можливо, якостями або творчістю? Коли я вчилася ще в школі в Луцьку, да, при тоді будинку культури, існувала балетна студія, якою керували Павло Олександрович Маркін та Ірина Всеволодовна Маркіна. Ірина Всеволодовна, вона вела клас, ну, тобто викладала безпосередньо хореографію, а Павло Олександрович був директором і надзвичайно освіченою людиною. І в нас, в тій балетній студії, в 58-му році, 1958 рік, я на це особисто звертаю увагу, викладалася історія Павлом Олександровичем, історія театру. Мало того, викладалася історія балетного театру. А на той рік, в 58-му році, 958-му році, існувала в світі, в усякому разі в Радянському Союзі, тільки одна монографія. Історія кріпосного балетного театру в Росії, яку написала пані Красовська. Так що ми, учні тої балетної студії, відразу торкнулися от тих бурхливих подій в світі мистецтва, театрального мистецтва,
балетного мистецтва. Дякуючи Павлу Олександровичу, який нам розповідав про імена, які на той час практично і не звучали на території Радянського Союзу, мабуть, майже ніде. І це було прізвище Стравінського і історії його театру, його балетних вистав, і прізвище Дягілєва, і Михайла Фокіна, от видатних художників тогочасних, і Бакста, і Бенуа, тих, з ким просто була пов'язана творча діяльність, втілена в театральному мистецтві, Ігоря Стравінського. От вчитель в першу чергу, що на що я хочу звернути увагу, вчителі, ще раз вчителі. На вашу думку, завдяки чому Ігорю Стравінському вдалося стати всесвітньо відомим? Ну тут теж, знаєте, от Паоло Коельо ввів такий термін в літературу, ну поширився вже всюди, але насправді, в художню літературу я маю на увазі, бо він потім цей термін то на початку ХХ століття звернувся, ввів термін «місце сили». Та я так думаю, що просто-напросто от Устилуг як такий є місцем сили, які от, дякуючи, скажімо, родині Носенків, на яке, дякуючи родині Носенків, натрапив, відповідно, Стравінський і вся родина Стравінських просто-напросто. Бо Устилуг став притулком трьох поколінь родини Стравінських. Це Федір Гнатович Стравінський, видатний баскінця другої половини 19 століття, початку 20 століття. Це Ігор Федорович Стравінський, його син, який народився в Оранєнбаумі, але от для нього Устилуг став райським куточком для творчості. І це Федір Ігорович Стравінський, син Ігоря Стравінського, який став видатним і знаним широко в світі швейцарським художником. От місце сили Устилуг, як місце сили, яке надихає. А ще можна згадати Петра Бромирського, видатного скульптора і художника, який народився в Устилузі, але, на жаль, помер в 1918 році. От, учень Врубіля разом з Савою Мамонтовою вчився, бував у Римі, зробив посмертну маску Врубіля, але, на жаль, пішов в життя в 18-му році. Ми ще до Устилуга повернемося трішки пізніше, а зараз хочеться запитати, якою людиною був Стравінський? Як визначали оркестранти усіх оркестрів світу, Ігор Федорович Стравінський був в першу чергу людиною ввічливою. От під час репетицій, якщо почитати, як, скажімо, там часом в інтернеті є такі матеріали, там 33, ну я не знаю, вимови чи вислови диригентів під час репетиції, то це Ігоря Федоровича не стосується. Він завжди був ввічливим по відношенню до тих, з ким він спілкувався. Був турботливим батьком. Ви знаєте, четверо дітей. Так, хлопчик-дівчинка. Він просто кожним з них опікувався. Був турботливим сином. Розумієте, скажімо, мама, хоча він, може, і не був дуже улюбленим сином в родині, якось так, може, трошки обійдений тою батьківською ласкою. Але мама з ним лишалася до останнього, Ганна Кирилівна. Так само, як і Берта Есерт, його няня, да, яка виховала самого Ігоря, фактично дітей Федора Гнатовича Стравінського, потім виховувала дітей вже Ігоря Федоровича Стравінського. І коли вона в 18-му році померла, то це була велика втрата. Персональна втрата і для Ігоря Стравінського, і для всієї родини, і для малих дітей. Про це просто потім згадував Федір, старший син Стравінського. В спілкуванні, дуже, як то сказати, гостре на слово. При спілкуванні, у всякому разі, коли Андрій Ішпай, такий видатний композитор,
Марійські, коли вони з ним зустрілися в Будапешті на якомусь там музичному конгресі, Андрій Шпай запитав у Стравінського: «Ну, Ігор Федорович, вам вже стільки багато років, і як вам вдається зберігати от ту, ну, активність?» На що Стравінський йому відповів, що: «Ну, милий мой, я ж ведь хочу дожить до своєї смерті, а не домірять до неї». От в нього була одна з, ну, це родинна така традиція, одна з найкращих бібліотек. Його остання бібліотека от в Лос-Анджелесі складалася десь з 10 тисяч томів. Причому от значну кількість тих томів, ну, примірників книжок, складали саме словники. Словники з будь-яких, професійні словники, там, скажімо, з біології, там, ну, ясна річ, там, музичні енциклопедії і таке інше. І він, Стравінський Ігор, дуже дотепно міг використати будь-який специфічний професійний термін у своїй тій самій розмові. Тобто Стравінський не жив лише роботою, але ще й мав інші хобі та захоплення, що відомо дослідникам на цю тему. Він і Катерина, його дружина, вони займались, ну, теж, як це було властиво певній частині інтелігенції тих часів, займалися колекціонуванням. І в нього була дуже пристойна така, в них в родині, точніше сказати, в родині Стравінських, була пристойна колекція. Але це теж успадковано від батьків, бо Федір Гнатович Стравінський, його батько, да, зібрав унікальну бібліотеку, яка вважалася однією з найкращих в Петербурзі, і про яку було навіть написано, навіть ціла стаття є, от можна подивитися в тій енциклопедії Брагауза і Єфрона. І відповідно, от та власна бібліотека Стравінського остання, і художники, яких він збирав. Він збирав, до речі, твори тих художників, ну, певною частиною, з якими він спілкувався в антрепризі Дягілєва. Це одне. Крім того, збирав речі, які картини, гравюри, які подобалися відповідно йому і Катерині. Це було обопільне. Так, обопільна увага до живопису. Ну, наприклад, скажімо, от відомо, да, у всякому разі, за тими його листуваннями і іншими матеріалами, в нього був Альбрехт Дюрер, в нього була гравюра Хогарта, Фрагонар, значить, картини Реріха, Бенуа. Ну, навіть Мікаліса Чурльоніса, який от його був сусідом, ну, під час проживання в Петербурзі, унікальна картина Чурльоніса, яка так і зникла. От останні відомості про те, що ця картина була в зібранні Стравінського, а потім вона пропала, зникла, і слава Богу, хоч зберігся таке в одному із тих самих давніх видань, зберіглося чорно-біле відтворення цієї картини Мікаліоноса Чурльоніса, який був і художником, і композитором, видатним литовським майстром. Пропоную переглянути сюжет із фестивалю «Устилуг Стравінський фест», на якому ми побували і зібрали враження глядачів від цього фестивалю. Ігор Стравінський називав цю місцину райським куточком для своєї творчості. Він, власне, своїми силами збудував цей будинок. І на місці цього будинку створений єдиний в світі музей його імені Ігора Стравінського. Для чого нам потрібен цей фестиваль? Тому що, перш за все, розроблена стратегія розвитку нашої громади, який передбачено розділ «Культура і туризм». Ігор Стравінський – це ім'я, яке пов'язане не тільки з Устилугом, не тільки це як бренд, не тільки Устилуга, не тільки Волині, не тільки України, а це пов'язано як з Європою, як з Америкою і з іншими державами. Було оголошено 5 травня цього року Міністерством культури конкурс «Малі міста, великі враження». Проєкт, конкурс, в рамках якого передбачалися
подання проєктів, які популяризують культурну спадщину, бо то не прийняти в ньому участі було просто гріх. От, прийняли і виграли. Музика Ігоря Стравінського, ну вона така, ви ж бачите, вона не є така легка для розуміння. І от як я вже так трошечки собі вже була віку такого, що хочеться зрозуміти те, що може, не можеш зрозуміти. Так воно мені зразу не дуже йшло, але от наш директор музичної школи каже, Світлана каже, ти не слухай, ти дивись балети. І я от кажу, подивилася «Весну священну», до речі, по інтернету я дивилася, і так зайшло, як каже молодь. Потенціал у Стилуга величезний. Через те, що тут жив величезний композитор, величезний, грандіозний, дуже специфічний, музика якого є жорсткою, революційною, неподібною на інші. Це чоловік, який навіть подобався Коко Шанель, ми про це вже знаємо там з матеріалів досліджень, Ігор Стравінський. І от цей нетиповий характер Стравінського, він передається в тих какофонії звуків, які лунають в мене за спиною. Відносно музики Ігоря Стравінського, це дуже цікавий стиль, цікавий жанр, який нелегко дається музикантам, але дуже легко слухається, сприймається публікою. Ми сьогодні презентували твір «Історія солдата», музика, яка читається, танцюється і грається. Хочу вам сказати, що дуже приємно бачити реакцію публіки, значить твір підібраний вдало. Ми дуже вдало передали свою концепцію, режисерську концепцію, перш за все, тому що є синтез мистецтв, танцю, слова і музики. І здається, що такі фестивалі потрібно продовжувати виконувати музику Стравінського. Як бачимо, сучасна публіка не тільки хоче чути естраду, вона хоче чути щось свіже, живе і своє. Танцювати під його музику сложно, але важко, але дуже цікаво, тому що вона дуже об'ємна, дуже багато тем у неї можна бачити музикальних. Весь харківський балет має велике задоволення працювати під музику Ігоря Стравінського. Це було дуже потужно. Особливо, коли це поєднання природи, мистецтва і такого ще внутрішнього тремтіння, коли ти відчуваєш тут і тепер оцей захват від мистецтва, яке привезли люди з різних куточків України. Захоплює музика, захоплює балет. Дуже дякуємо організаторам за таку можливість, що в невеличкому містечку є можливість організувати таку подію, такий фест. Це насправді вважає, дуже дякую за ініціативу, за натхнення і за те, що організаторам вдалося все-таки цю спочатку. Звичайно, це була ідея, якась думка, яка реально втілилася в можливість. Шановні друзі, що дуже багато прихильників мають можливість насолоджуватися високим мистецтвом.
Нагадаю, що ви дивитесь суботнє шоу «Вечір» на Суспільному. І ми щойно переглянули сюжет із фестивалю «Устилуг Стравінський фест». І продовжуємо спілкуватися із дослідницею життя і творчості Ігоря Стравінського Оленою Огнєвою. Хотілося б ще дізнатися про Стравінського та його жінок. Знаємо, що в нього перша дружина була Катерина, з якою прожили майже 30 років, здається, так, і мали 4 дітей. Але була ще в нього і друга дружина. Ви знаєте, що вам про це відомо? Ви знаєте, коли говориш Ігор Стравінський і його жінки, от ви знаєте, ну в першу чергу, да, я буду так сама по собі говорити, в першу чергу його мама Ганна Кирилівна, головна жінка в його житті. Там ще одна жінка, це Берта Ессерт, його няня. От ви знаєте, там Аріна Родіоновна, да, і от, скажімо, Олександр Пушкін, Стравінський і Берта Ессерт. Без того нікуди не подінешся. І от Катерина Носенка, подруга його дитячих років, яка поруч завжди з ним була, вона вела листування, вона переписувала ноти, вона готувала документи, вона завжди була поруч з Ігорем все життя. І четверо дітей, це ж вони не просто так з'являються на білому світі. Але ну, от потім така хвороба, туберкульоз, от, знаєте. Це хвороба їхньої родини, можна да, так сказати. Родинна хвороба, бо Ігор хворів на туберкульоз, і Катерина хворіла на туберкульоз, і там старша донька Людмила від туберкульозу померла. А в 21-му році от Ігор прийшов до Катерини, да, то вже четверо дорослих дітей. Да. 21-й рік – це ж незручний такий рік, бо і війна закінчилася, і невідомо, хто він такий є. Подданства в нього ніякого не було, бо тут революція, а в Західній Європі хто він такий? Да ніхто. Ну, крім того, що ім'я, але ж якщо воно нічим не підкріплено, то що там може бути? Але в 21-му році, коли він опинився в Парижі, він прийшов до Катерини, скажімо, якщо мати на увазі ті такі всякі родинні стосунки, і сказав, це сильніше мене. Так він їй розповів про другу жінку в його житті, яка з'явилася поруч. Це була Віра Дебосе, з якою він прожив останні роки. І, скажімо, з 21-го року по 1900, ну, до кінця 30-х років, фактично от два дому. Да? І твір він написав присвячений, от такий в нього є для скрипки і фортепіано. І писав він цей твір разом з таким Семенем Душкіним, от, дуже відомим скрипалем. І на прем'єрі він сказав дружині Душкіна, душа моя крається, вона зривається на дві частини. Бо от той проміжок часу, який був проведений з Катериною, його ж ніяким чином не використати. Це складно. І Віра, без якої він не міг собі уявити подальшого життя. І ще, скажімо, одна жінка, яку треба обов'язково згадати в житті Ігоря Стравінського, це Габріель Шанель, яка така всім відома, як Коко Шанель. Так, але Габріель Шанель, чи справді між ними був роман? Не було ніякого роману, це просто-напросто, знаєте, людська звичка. Зробили сенсацію на цьому? Ну, звісно, просто заробили гроші. Два таких імені, об'єднані разом, що воно з того буде? Ясно, і сенсація, невідомо що. І ніяких надходжень від тих найчастіших творів, які виконувалися його, да, до нього не надходило через те, що радянська Росія не підписала той загальний договір, за яким би він би отримав ті гроші. А Коко Шанель допомагала йому з фінансами надходжувати? Габріель Шанель, от в даному контексті мені так більше подобається, Габріель Шанель просто надала йому будинок, де він, от ви знаєте про роман, да? Четверо дітей, дружина хвора. Там ще няньки, які гляділи тих малих, роман. Просто от щира душа Габріель Шанель, яка дозволила йому певний проміжок часу пробути в своїх маятках. І, слава Богу,
Тобто не слава, і слава Богу, що такі люди існували, існують і будуть існувати весь час. А роман, от роман такий, да, от на все життя, це був з Вірою Дебосе, з якою він прожив, ну, практично останні роки життя. Навіть більше, ніж він прожив з Катериною, просто-напросто. Пані Олено, зрозуміло, що з вами можна про Стравінського говорити ще не одну, не дві, можливо, навіть і не три передачі. Дякуємо вам за таку детальну розповідь про Ігоря Стравінського, а нашим глядачам дякуємо, що провели цей суботній вечір разом із нашим телеканалом. До зустрічі в ефірі!